Новий вигляд та нове життя отримує 18-та школа. Нагадаємо, декілька років поспіль школа потерпала від аварійного стану покрівлі та неробочої котельні. Чимало проблем було із ремонтом. Спочатку, помню, прийшла перший клас, школа була не дуже. Були вікна страшні, холодно було. Тепер з початком опалювального сезону саме за цими залізними ворітьми планують запустити нову котельню. Також до кінця року шкільний туалет перенесуть до середини будівлі. У нас вже встановлені всі вікна. Установлены подоконники, ждем откоса. И 18-я школа сегодня будет первой школой, которая будет все полностью окончено, все работы в этом году. Цього року у школи ювілей – 60 років. Але святкування відклали, і поки всі сили та кошти витрачають на ремонт внутрішніх приміщень. У свою чергу батьки роблять це можливе, аби класи набували нового вигляду. І сподіваються, що колись школа стане кращою в місті. Звісно, будемо допомагати своїми зусиллями. Це ж майбутнє наших дітей. Їм вчитися ще з 10-11 років. Ми будемо всячески підтримувати.